8:30 у студії «Інтера» з новинами Анна Панова. Доброго ранку. До України прибуває голова парламенту Болгарії Цецка Цачева. Сьогодні вона зустрінеться з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим та своїм українським колегою Володимиром Литвином. Пізніше візьме участь у відкритті фестивалю сучасного болгарського кіно. А завтра болгарський спікер відвідає Одесу і зустрінеться з керівниками області. Турки підтримують реформування конституції своєї країни. Напередодні у Туреччині відбувся референдум. Було запропоновано 26 поправок до основного закону. Серед них – обмеження повноважень армії та призначення суддів урядом. За даними турецького ЦВК, підтримку реформам висловили майже 58% громадян. Опитування ініціювала правляча партія «Справедливість та розвиток», яку очолює прем'єр-міністр Реджеп Ердоган. Опозиція звинувачує уряд у спробі узурпувати владу за допомогою змін до основного закону. Однак прем'єр запевняє, що в такий спосіб намагається узгодити Конституцію зі стандартами Євросоюзу. 12 вересня залишиться в історії як визначний день для розвитку турецької демократії. Ми завжди будемо пам'ятати його. В цей день в Конституції сторінку з хибними положеннями було перетворено на білу сторінку в історії. За допомогою референдуму ми виправили помилки. День гніву провели у кількох містах Росії. У Москві кілька сотень опозиціонерів вигукували антиурядові гасла, вимагаючи відставки мера столиці і дострокових виборів місцевої влади. Керівництво міста не давало дозволу на проведення акції протесту. Правоохоронці розігнали демонстрацію, затримали близько 30 людей. Організатори мітингу стверджують, що під час затримання активістів били, тож вони вимагатимуть порушення карної справи щодо московських чиновників. Опозиціонери регулярно організовують День гніву у російських містах, попри те, що не отримують дозволу. Наступну акцію планують провести через місяць. Ми бачимо великий рост корупції. Ми бачимо безпреділ во всьому. І ми вийшли тут конкретно, щоб ми, активісти різних соціальних, лівих там, движень і так далі, опозиційних, висловити свій рішительний протест проти цього, тому що ми не можемо как бы, миритися далі з безпреділом громадянника і конкретно власті. У Міжнародному суді ООН сьогодні розпочинається розгляд позову Грузії до Росії з приводу подій дворічної давнини у Південній Осетії. Тбілісі звернулася до Міжнародного трибуналу в Гаазі, звинувачуючи Москву в етнічних чистках та порушенні конвенції з ліквідації усіх форм расової дискримінації влітку 2008-го. Слухання триватимуть до кінця тижня. Кожна з країн матиме на викладення своїх аргументів по 2 дні. Інтереси Грузії у процесі представлятиме група іноземних адвокатів. Американська співачка Леді Гага стала тріумфатором MTV Video Music Awards – однієї з найпрестижніших премій у світі шоу-бізнесу. Артистка отримала одразу 8 нагород, серед них і головну – за найкраще відео року. За статуетками вона піднімалася щоразу у новому вбранні. Цьогоріч Леді Гага також побила абсолютний рекорд MTV за кількістю номінацій. Вона претендувала одразу на 13 нагород. 24-річна шоу-діва – одна з найпопулярніших у США та Європі. Вона має 60 мільйонів доларів щорічного прибутку. Журнал Forbes включив її у першу десятку найвпливовіших знаменитостей планети. У Сербії стартував чемпіонат Європи з практичної стрільби. Вдруге в історії участь у турнірі візьме й українська збірна. У Белграді команду представлятимуть 10 спортсменів. Це переможці української першості та призери престижних міжнародних форумів. Загалом за нагороди Євро боротимуться стрільці з 31 країни. Фаворити – збірні Франції та Чехії. Зіркові гості чемпіонату – винахідники практичної стрільби – американці. А також спортсмени-ентузіасти з Нової Зеландії, Південної Африки та Намібії. Українські спортсмени свої перші постріли зроблять уже сьогодні. В нашу збірну входять хороші стрілки, які постійно, регулярно займаються, постійно проходять тренувальні сесії, збори. І в тому числі перед даним чемпіонатом Європи ми провели трьохдневні тренувальні збори тут, в Сербії, на одному із стрільбищ, які ставили перед собою цілею – це підготовка збірної України к конкретним упражненням, які будуть використовуватися тут на чемпіонаті Європи. Я дуже задоволений Україною та її атлетами. З року в рік вони вдосконалюють свою майстерність. Особисто я очікую від них високих результатів на чемпіонаті Європи.
Останній день чемпіонату світу з дзюдо, що завершився в Японії, збірна України здобула свою єдину нагороду на турнірі. Срібло до скарбнички команди поклав Григорій Зантарая. Торік у Роттердамі перший номер збірної у ваговій категорії 60 кілограмів став найсильнішим на планеті. Однак цього разу у токійському фіналі Зантарая не зміг захистити свій титул і поступився лідеру світового рейтингу узбеку Рішоду Собірову. Відкритий олімпійський урок відбувся цими вихідними у столиці. Це вже традиційна ініціатива Національного олімпійського комітету. Так чиновники намагаються популяризувати серед молоді здоровий спосіб життя. Як усе було, бачив Андрій Чернишков. Регбі, дзюдо, фехтування, боротьба, бейсбол, гімнастика – таке близьке сусідство різнотипних дисциплін можливе хіба що на Олімпійських іграх та на Всеукраїнському олімпійському уроці. Цей захід унікальний і аналогів у світі немає, стверджують організатори. Тут молоді показують основи різних видів спорту і заохочують спробувати все на собі. Ми хотіли б, щоб як можливо більше людей залучити до фізичного виховання, фізичної рухомості. Любити спорт, підтримувати наших спортсменів, наших олімпійців і разом робити одну єдину міцну націю, здорову націю українців. Олімпійський урок проводять уже вшостий, і щороку він стає чим далі масштабніший. Цього року на Олімпійському уроці було представлено 37 спортивних дисциплін. Для більшості з них це чи не єдиний шанс розказати і заявити про себе. Владислав Третяк – бронзовий призер Олімпіади в Афінах, представник одного з непопулярних видів спорту – фехтування. Ще зовсім нещодавно він сам був діючим спортсменом. Восени він вирішив скласти зброю і взявся тренувати. Перехід дався нелегко. Тяжело, дуже тяжко фехтувати. Ну, як, тобто, подобається. Прекрасно розумію, що рано чи пізно воно закінчиться, спортивна кар'єра, як спортсмена іменно. Вот, но тяжело, честно, переходить, потому что и сны снятся про фехтование, и ноги дергаются, и фехтуешь во сне, и на соревнования ездишь. Ну, скажем так, морально очень тяжело. Ще одна проблема – це мала кількість учнів. З кожним роком охочих займатися фехтуванням меншає. Молодь просто не знає, що це за дисципліна. А розказати про неї вдається хіба що на олімпійських уроках. Це, скажімо так, популяризує спорт у всій країні. Не тільки фехтування, а взагалі всі види спорту. І я вважаю, це дуже полезно. Якщо б можна було, то треба хоча б раз в 3 місяці проводити. Поки ж всеукраїнський урок, хоч і є заходом традиційним, але проводиться лише раз на рік. Андрій Чернишков, Євген Сакун, новини, телеканал «Інтер». Незабаром на «Інтері» стартує нове шоу «Сімейний розмір». 12 українських сімей-учасників відправилися до Аргентини, щоб поборотись за головний приз проекту – квартиру. Родини, а це мама, тато та двоє дітей, вже в аеропорту приміряли командні форми та ділилися планами на майбутню гру. Окрім режисерів, із учасниками завжди поруч сімейний лікар та психолог. Останні хвилини перед польотом сповнені радості та хвилювання. Таким, за словами організаторів, буде і телешоу. Наостанок про погоду. Синоптики обіцяють сонячний та сухий день. До нас завітало бабине літо. Трохи намокне хіба що Крим. Далі докладно. На заході температурний максимум плюс 25. У Карпатах до 16 вище нуля. Опадів не буде, обіцяють метеорологи. Безхмарно і майже по-літньому тепло у центрі та на півночі країни. Плюс 20-25 на термометрі. Теплом і сонцем порадує понеділок жителів східних областей. Дощу не буде. Чудовий день дарує рання осінь жителям та гостям курортних регіонів. В день 22-27 вище нуля, у Криму плюс 20 і місцями трохи опадів. Ясно і безхмарно у столиці України. Вранці 16 градусів тепла, але в день повітря прогріється до плюс 24. Більше інформації о 9-й. Нагадую про наш сайт podrobnosti.ua і чекатиму нової зустрічі з вами. Вдалого понеділка і лише приємних новин!